Вітаємо, друзі, на телеканалі «Перший Західний». Караоке на всі боки – 10 років української пісні та народних талантів. Це не просто телешоу, це справжнє явище, яке протягом усіх цих років відкриває для України нові співочі таланти, популяризує українську пісню і об'єднує людей навколо любові до музики. Десятиріччя караоке на всі боки – це тисячі виспіваних пісень, українських народних, сучасних хітів, світової класики, сотні зворушливих історій талановитих людей, які йшли до своєї мрії, десятки зірок, які засяяли на нашому проєкті. Неймовірна атмосфера єднання та любові до музики, яка панує на кожному записі. Сьогодні до нас завітала зірка, яку запалив «Перший Західний». Її голос, харизма і манера виконання підкорили не лише серця експертів шоу, але й глядацьку аудиторію. Переможниця студійного сезону народного співачого шоу «Караоке на всі боки» Василина Петлак. Привіт! Привіт, Василинко! Раді вітати! Привіт! Василина Петлак, переможниця студійного формату народного пісенного шоу «Караоке на всі боки», довела, що мрії стають реальністю. Ця талановита дівчина із мальовничого села Коростів, що на Львівщині. Музика стала її стихією змалечку, тож коли постало питання про вибір професії, сумнівів не було. Василина закінчила Дрогобицьке музичне училище імені Василя Барвінського. Хоча за фахом вона скрипалька, серце її прагнуло співу. Скрипка для мене стала швидше таким як засобом досконалення мого вокалу, техніки, інтонації. Зараз вона активно займається вокалом, викладає у Сколівській школі мистецтв і передає свої знання дітям, навчаючи їх вокалу та грі на скрипці. Мої учні для мене – це віддушина. Я дуже люблю з ними працювати, тому що там я стільки сама навчаюся разом з ними, крім того, що я їх навчаю. Дізнавшись про співочий проєкт «Караоке на всі боки», Василина, не вагаючись, вирішила спробувати свої сили та пройшла усі етапи вокальних змагань. Участь у шоу стала для вокалістки незабутнім досвідом, а майстер-класи та поради від фахових зіркових тренерів – найціннішим уроком. Її неповторний тембр голосу, харизма і талант підкорили з перших нот зіркового експерта та глядачів «Першого Західного». Кришта й горить крізь морок ночі, як сонячний розмах, а серце вірити не хоче. Ви готова співачка на сцену і, ну, тут нема що сказати. Вас хочеться слухати. Ви вмієте тримати аудиторію, я вам вірю. Півфінал став наступним етапом пісенного змагання. Аби потрапити до фіналу, Василина підібрала особливий репертуар. Однак, щоб пройти далі, потрібно було підкорити серця трьох експертів. Це та магія, за яку хочеться триматися, і ви її вмієте викликати. Жодних зауважень, крім того, що дякую, ви готова зірочка. У тебе чудовий зовнішній вигляд, ти сформована вокалістка. Отож, чиє ім'я в цьому конверті? Василина Петлак! Вітаємо нашу другу фіналістку пісенного народного шоу «Караоке на всі боки»! Василина Петлак! Я ще відчув, що в фіналі може бути ще один гарний номер, і я його хочу подарувати. Це буде такий, як то кажуть, дуетний номер. Ви співаєте зі мною в дуеті.
Шлях до перемоги був нелегким. Конкуренція у фіналі була високою, а хвилювання перед виступом зростало. Родина і друзі стали справжнім оберегом для Василини. А коли є любов і підтримка рідних, можна здолати будь-які вершини. Дівчина ретельно готувалася до кожного ефіру, намагаючись вразити глядачів та членів журі не тільки вокальною майстерністю, але й неймовірними сценічними образами. І це принесло свої плоди. Ви знаєте, я дивився на банер, який принесли ваші фанати, ваш фан-клуб. Там написано, що ви золотий голос. Ви насправді не просто золотий голос, я вважаю, що ви такий смарагд такий. Розумієте, просто його треба відкрити світу. Я просто зичу вам, не зупиняйтеся. Це яскравий представник того талановитого нашого люду. Ти вокально настільки круто заспівала, ти настільки виспівала всі нотки. Я бажаю тобі гарних пісень, які ти відчуєш серцем, а ти заспіваєш все. Це ми вже зрозуміли. І ось довгоочікувана мить. Оголошення переможця народного пісенного шоу «Караоке на всі боки». Переможеться шоу «Караоке на всі боки» на першому західному Василина Петлак! Професіоналізм і харизма Василини Петлак підкорили глядачів, які своїми голосами визнали її переможницею. Вона отримала грошовий приз – 100 тисяч гривень, визнання публіки та можливість далі розвивати свою музичну кар'єру. А дует з Павлом Табаковим став не лише яскравим моментом шоу, а й цінним досвідом співпраці з досвідченим артистом. Ну що ж, вітаю тебе, наша красуне, у нашій рідній студії. Пригадуєш ці стіни? Так, пригадую емоції, пригадую атмосферу. Вона вже стала мені рідною. Тоді розказуй нам, що означає для тебе та перемога, котру ти здобула на нашому студійному сезоні народного пісенного шоу «Караоке на всі боки». Шлях до перемоги в цьому проєкті був досить таки тривалим процесом в часі. Я намагалася не думати фанатично про цю перемогу, а зосереджуватися в самому процесі і отримувати від нього задоволення. Він був дуже яскравим, дуже динамічним. Але коли вже підійшов фінал, гала-концерт і оголосили моє ім'я, я була безмежно рада це почути. Для мене ця перемога означала, що я в правильному місці, в правильний час і роблю правильні речі. Що я обрала цей проект недаремно. Я була дуже щаслива. Я отримала визнання, отримала досвід безцінний і поштовх для подальшого розвитку своєї творчості. Як приємно ці слова чути, Василина. У тебе був фантастичний зірковий дует з твоїм тренером. Так. Давай ми зараз подивимось і пригадаємо. Пригадуєш? Мурашки по шкірі. Взагалі для мене було дуже неочікуваним отримати такий подарунок від зіркового тренера, заспівати дует. Я була безмежно рада почути таку пропозицію. Вже пізніше я почала трішки хвилюватися, чи все буде добре, чи я справлюся. Тож розкажи нам, як ви готувалися, де ви робили репетиції, яка у вас була співпраця з залаштунками? Того, чого ми не бачили, тому що на сцені це було дуже яскраво. Насправді Павло обрав пісню,
Мені ця пісня дуже сподобалась, і я заспокоїлась, тому що я вже думала про пісню. Я працювала над нею віддалено. Пізніше ми організували нашу зустріч у Львові, в його вокальній школі, і вже над нею працювали. Ну, чесно кажучи, це для мене був як такий майстер-клас від церкового тренера. Я отримала дуже багато корисних порад щодо техніки виконання. Це для мене просто безцінно. Я за це йому дуже вдячна, за такий досвід. Можу сказати, що ця радість була такою великою десь на рівні, коли оголосили перемогу. Тобто я вже тоді, ще надійшовши до гала-концерту, я відчувала оцю таку свою маленьку перемогу, що я буду виступати із зіркою на сцені. Ти знаєш, Василино, слухаючи тебе, мурахи по тілі від твоїх емоцій і от того щастя, яке ти відчуваєш. Але це ще не все. Я думаю, що зараз ти ще будеш більш щасливіша. У нас є для тебе маленький сюрприз. Ого. Приємно. Василино, привіт. Іваночка, привіт. Радий, що ви зараз в ефірі Першого західного телеканалу. Сподіваюся, що у вас все добре. Василино, питання до тебе відразу. Чув, що ти народила дитинку, з чим я тебе вітаю. Ти покращила демографічну ситуацію в Україні. Молодець. Розкажи, будь ласка, як це вплинуло взагалі на твою творчість і взагалі трішечки про творчість, що ти зараз робиш? Чи з'явилися нові пісні, можливо, нові альбоми? Як ти використала свій приз, до речі, той, що тобі подарували на караоке «На всі боки»? Ті 100 тисяч, що ти вклала в творчість чи в щось інше. Я думаю, що і мені, і телеглядачам буде це цікаво. Дуже приємно. Ти відчуваєш, як цірковий так. тренер ще це дійсно сюрприз. Турбується і опікується далі тобою. Це дуже приємно. Маса запитань, отже ми маємо на що відповісти. Так, звісно, найперше вітання Павлу. Дуже приємно, що згадує, що цікавиться. Звичайно, материнство дуже вплинуло на мій найперший емоційний стан. А як відомо, емоції, вони в творчості необхідні. Тому емоції при виконанні, вони поглибилися. Я почала дуже багато речей відчувати зовсім по-іншому. Звичайно, це не є таємниця. Грошовий приз в сумі 100 тисяч гривень. Ще з самого початку я вирішила витратити на творчість. Моєю давньою мрією, яку проект допоміг втілити, було записати свої авторські пісні. Тому що до цього часу я була більш такою кавер-виконавицю, я любила переспівувати хіти світові наших українських виконавців. Тому я мала можливість пряму здійснити свою таку давню мрію. І я зайнялася активним пошуком авторів, так як я поки що сама не пишу наразі, але все може бути, пошуком авторів, які мені запропонували пісні, які мені сподобаються, які відгукнуться. Тому абсолютно всі кошти були витрачені на записи цих пісень, які сьогодні будуть, до речі, звучати у вас в ефірі. Ми дуже тішимося. Деякі пісні ви вже чули, звичайно. Ми задоволенням їх послухаємо зараз вже в твоєму новому статусі. Я думаю, що Василина Петлак набула нових барв. Звичайно, я теж так думаю. Змінилася. І, ну, материнство, воно прикрашає будь-якому. Дуже прикрашає. Я вважаю кожну жінку, і дай Боже, щоб побільше діток народжувалося, тому що діти – це є щастя, діти – це квіти. І це чудово, і ми тебе, дорога Василиночко, вітаємо теж з Дякую. Прекрасним таким унікальним святом. Дякую. Святом, яке відбувається у жінки в житті. Кожен день. Кожен день святом. Ми обов'язково ще поговоримо, але зараз хочу запитати тебе стосовно, я пам'ятаю, ти казала, що в твоєму репертуарі ти бажаєш, щоб з'явилося більше україномовних пісень. Хто співаки взагалі? Ким ти захоплюєшся? Ким цікавишся? Які пісні тебе зараз надихають? Звичайно, пріоритеті українській співачці мати в репертуарі побільше україномовних пісень.
Я також не виключаю світову класику, на якій я навчалася і продовжую слухати, вчитися на ній. Відносно того, що мене надихає, яка музика і хто з виконавців, ви знаєте, в кожен період життя мене надихала різна музика. Це все залежало від мого емоційного стану, від моїх бажань. Зараз музики стало трішки менше в моєму житті, тому що почали цінуватися моменти тиші. До речі, тиша – це теж музика. Це абсолютно. А якщо вже конкретніше, мене дуже надихає зараз творчість Злати Огнєвіч. Дуже подобаються її нові пісні, її стиль виконання, тематика. Це насправді мене дуже надихає. Щось ти собі запозичуєш? Чи ти все ж таки, дивлячись на досвідчених вокалістів, ти просто формуєш нову Василину Петлак, шукаєш далі себе? Ну, це правильно, до речі. Так, як ви сказали, потрібно навчатися у інших виконавців і відбирати те, що тобі хочеться, те, що ти бачиш, що тобі буде пасувати. І, звичайно, так і навчаюся чомусь в неї. Так само деякі пісні беру і співаю на тих чи інших заходах, концертах. Те, що мені подобається. А які плани твої взагалі на майбутнє? Можливо, є ті проєкти, в яких ти береш участь, або ж ти б хотіла взяти участь? Знаєте, планів є дуже багато. Багато мрій. Але що я хочу сказати? Важко будувати плани, коли зараз відбуваються ті події, які є. Емоційно важко всі ми переживаємо, тому що війна, гинуть невинні люди. І я веду до того, що мені легше планувати, коли от є спокій, коли я знаю, що все добре. Зараз це важче робити. Але попри все, звичайно, я не зупиняюся. План, як я сказала, є багато, але про це трішки пізніше, тому що я привикла робити, і тоді вже люди бачать. Так? Тому, думаю, в найближчому майбутньому ви обов'язково побачите плоди цих моїх планів та мрій. А головне, щоб в Україні зупинилася війна, щоб цей жах найшвидше закінчився. Це правда. Ми з нетерпінням будемо чекати на твої нові досягнення. І найголовніше те, що ти про це думаєш. Так. Що ти собі намріюєш нові творчі кроки. І абсолютно чітко віримо і впевнені в тому, що в тебе це вдасться. Поговорили трішечки, зазирнули у майбутнє про творчість. Тож скажи, чи є в тебе якісь такі певні бажання, можливо, взяти участь у якихось інших вокальних конкурсах на міжнародному рівні? Що ти скажеш про це? Ну, поділюся з вами деякими планами. Є в мене в планах в ближчому майбутньому дати майстер-клас по вокалу. Одна моя знайома вже довший час прохає, щоб я приїхала до неї на її вокальну студію, і ми змогли це зорганізувати. Для мене це досить такий... Це в Україні ця студія знаходиться? Звичайно, в Україні, так. Для мене це досить така важлива справа, яку б я хотіла втілити, але вона потребує ще дуже багато ресурсів фізичних, тобто підготовки. В якості викладача ти хочеш себе спробувати? Так, викладача, так. О, то я думаю, що перемога у конкурсі даремно і майстер-класи від зіркових тренерів не пройшли даремно. Ні, взагалі я дуже люблю працювати з дітьми. В мене так складається, що все, що я пробую на собі, я пропоную діткам. І в них це тоді виходить, і я щаслива, значить, я розумію, що це все я робила правильні речі. Крім того ж, ти чудова вокалістка і наша переможниця, Зіронька. Ми ще знаємо тебе як чудову скрипальку. Чи плануєш повертатися, власне, до скрипки і викладати дітям у школі музичній? Звичайно, що я планую повертатися до своєї роботи ближчому майбутньому. Хочу сказати чесно, так складається в мене по житті, що завжди я більше обирала для себе вокал. Скрипка мені на самому початку допомогла із тим, що вона просто ідеально відшліфовує слух музичний. Так.
Так. Той, хто володіє скрипкою, той володіє абсолютним слухом, однозначно. Але практично весь час, навіть будучи музичному училищі студенткою, я завжди брала участь в якихось колективах, джазових бендах і співала. Тобто мене більше завжди знали як Василину, яка співає. Але тим не менше, у мене є так само учні, з якими я працювала і по скрипочці, і по вокалу. Завжди переважно в рівній кількості. Тому, звичайно, що буду повертатися до роботи, інколи згадую за неї. Просто зараз, материнство – така штука, що ти не маєш часу думати чи сумувати. Ти завжди є зайнята, ти є мама. Плануєш взагалі донечку залучати до мистецтва музики? І хотіла би, щоб вона пішла твоїми, власне, стежками? Як ти собі це бачиш? Все буде залежати від її бажань. Але вона зараз проявляє якісь такі певні, знаєш, музикальні свої здібності? Як реагує на мамин спів? І взагалі, колискові, ти співаєш своїй донечці? Може, ти вже взагалі написала свою власну колискову? Їй дуже подобається, коли мама співає, тому що спочатку, коли я перший раз заспівала, я думала, що їй не сподобається. Думаю, зараз почне дитина кричати, протестувати. Вона вивчає голос мами. Так. Вона грала з іграшками в той момент і зупинилась, і просто слухала. Потім почала посміхатись, сміятись, і мені так було приємно, аж до сліз. І так, вона проявляє інколи вокальні здібності, починає випробовувати висоту свого голосу. Але в будь-якому випадку я буду підтримувати її поривання. Якщо це буде музика, я буду її підтримувати з чоловіком, як ми тільки зможемо. Якщо це буде щось інше, звичайно, головне, щоб вона була щаслива. Я собі уявляю, як татусь насолоджується такими талановитими дівчатами. Так. Я думаю, що скоро в твоїй родині ще й буде дует. Звичайно, все може бути. Ми будемо тільки раді. Наша чудова співоча Василина, наша чудова чарівна матусе. Тож, пригадаймо, як ти вмієш запалювати і співати гарних пісень? Що сьогодні нам заспіваєш? Заспіваю сьогодні, власне, свої авторські пісні, які я записала на грошовий приз, який отримала в проєкті «Караоке на Сібоке». Oh, yeah.
Дякуємо тобі, Василино, за чудову пісню. Ми пригадали нашу Василину Петлак, і у цій студії тебе дуже приємно бачити. Дякую. Як материнство вплинуло взагалі на твою творчість? Чи з'явились якісь нові емоційні нотки в твоїй творчості? Якийсь новий твій емоційний стан? Якась твоя нова музична думка? Розповідай. Так, материнство дуже вплинуло на емоційний стан. Воно, можна сказати, поглибило відчуття, емоції. Дуже багато речей я почала відчувати зовсім по-іншому. Це є позитивний вплив. І це можна використати у своїй творчості, у піснях. Відносно нових емоцій, хочу згадати про одну з пісень, яка сьогодні буде виконуватись. Пісня «Живий», якій розкривається важка тема сьогоднішнього дня, тема війни. І, власне, ось ця емоція, про яку ви питаєте, коли болюча емоція, коли мати, жінка чекає свого чоловіка, сина із війни. Попри все, вона вірить, молиться за нього, вірить, що він повернеться живий. І емоції того сина, воїна, який зараз знаходиться на війні, як він з думками своєю родиною, своїми рідними і близькими знищує ворогів. Це досить таки актуальна емоція на сьогоднішній день. І я б хотіла, щоб ця пісня допомогла всім тим жінкам, матерям, напевно, всім нашим українцям краще пережити ці часи, вивільнити ці всі болючі емоції, бо музика, вважаю, це є ліки для душі. Василино, ми з задоволенням послухаємо сьогодні цю пісню, дуже глибоку, надзвичайно знакову і дуже актуальну. І в твоєму виконанні особливо вона звучить дуже зворушливо. Дякую. Василинко, наші глядачі дуже добре запам'ятали, як ми разом їздили до Польщі. Давай ми з тобою пригадаємо, як це було. Давайте. Сила пісні просто неймовірна. Це і дуже потужна зброя, яка не має кордонів, на яку не впливає час. І яка здатна зробити дуже-дуже багато. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. Розкажи нам, що це була за поїздка. Глядачам буде цікаво почути твої враження. І що ти хотіла сказати українцям, котрі, власне, залишились, поїхали в Польщу під час нашого повномасштабного вторгнення? Незабутня була поїздка, направду. Пригадую, коли ви зателефонували мені і розповіли про таку можливість. Це був мій перший такий волонтерський тур, в якому я взяла участь. Дякую вам за таку можливість. Було дуже приємно їздити по містах Польщі і зустрічати велику кількість українців. І таке враження було, що вони на нас чекали. Вони нас слухали з таким захватом, зі слізьми бувало. Люди плакали, тому що у кожного були різні причини, через які вони залишили свої домівки. Що сказати цим українцям? Щоб вони не втрачали віри і надії в своє повернення. Щоб вони, навіть будучи чи в Польщі, чи в будь-якому іншому куточку світу, де вони опинилися через війну, щоб вони підтримували Україну, підтримували молитвою, підтримували, можливо, донатами, будь-чим, щоб були думками. І тоді обов'язково це допоможе, я в це вірю. Для мене це був незабутній професійний творчий досвід. Я познайомилася з великою кількістю нових людей, артистів. Це були такі приємні миті. Тому
ця поїздка вплинула якось на твою творчість? Вона виступила, так, вона вплинула на бажання ще більше виступати, бо коли ти бачиш, що люди настільки хочуть слухати українську музику, ти розумієш, що все це не даремно, що треба виступати, людям це потрібно, значить мені це потрібно. Тому так воно впливає, все впливає. Василинко, чи брала ти участь в інших волонтерських проєктах або ініціативах? Буквально зовсім недавно був мій перший вихід після народження донечки Терези. Знову ж таки, моя подруга Тетяна Бекеш, яка розповіла мені про ваш проєкт. Також наша одна з учасниць. Так, так. Вона зателефонувала і запросила долучитися до туру «Музика задля життя». І я погодилась, тому що вважаю, це найкраще, що зараз може робити творча людина, музикант для підтримки воїнів. Чи ти особисто волонтериш, чи ти донатиш, чи допомагаєш? Так, звичайно, як є така можливість, ми підтримуємо воїнів, допомагаємо, чи можемо. Зараз майже в кожному населеному пункті є якісь пункти, де приймають різні види допомоги. Чи це одяг, чи це їжа. Це має бути і треба, щоб всі допомагали, щоб не було такого «Моя хата з краю». Тож та пісня, про котру ми з тобою говорили, ми з великим захопленням і задоволенням послухаємо її ще раз в твоєму виконанні. Накувала сивокрила птаха долі-долі, а я з ангелом йшов по міннім полі. А я йшов і маму бачив тиху молоденьку, що тримала з повиточку дитину маленьку. А я бачив свою маму гарну, милу, милу, як співала колисанку маленькому сину. Та й за ручку до церковці в неділю уранці будем жити козаченьки. Рідна, помолися з нами, Божа сила. Йду я, ангеле, з тобою, чуєш, мати плаче. Хай над ворогом лихим чорний ворог кряче. Не плач, мамо, мамо, син твій живий. Не плач, тату, тату. До шлюбу я вручаю все тобі, і життя, і згубу. Дай соколам молоденьким сили й не тужити, як на те є твоя воля, будем, браття, жити.
стала переможницею, власне, народного шоу, яке транслювалось на ТРК «Перший захід». От скажи, будь ласка, чому важливі такі майданчики для молодих співаків, де вони можуть себе самореалізувати, відбутися, проявити, показати свій талант? Для чого це? Чому важливо? Дуже важливо. От для себе що воно дає, Василино? Для себе я ваш проект обрала через те, що я побачила, що є зіркові експерти. Угу. Це, власне, той момент, на який я прийшла в ваш проект. Мені це дуже сподобалось. Плюс у вас такий формат народного шоу, тобто у вас є голосування ще телеглядачів по той бік екрану, тобто така досить комплексна оцінка учасника. І я вважаю, що ваш проект не тільки для виконавців, які вже знають про свої здібності, про свій талант, ви знаходите цей талант серед звичайних людей. Інколи людина може не здогадуватися про свої здібності, про свої можливості. Вона приходить сюди і вона зразу стільки всього отримує. Не обов'язково перемагати, достатньо хоча б один раз у вас виступити, і ця людина вона вже показала себе. А ще краще, якщо вона пройшла всі ці етапи, це ще краще. Плюс дуже багато можливостей отримує людина на вашому проєкті. І оцінку, і професійний ріст. Зокрема, я отримала можливість поїхати з вами в волонтерський тур, зірковий дует. Змогла записати свої авторські речі. Це просто потрібно на такі проекти ходити. Якщо людина шукає для себе можливості для реалізації, то, будь ласка, просто бажання приходити. Обов'язково. Як приємно. Наші чудові молоді співаки не тільки надзвичайно талановиті, які вони ще мудрі. Дякую. Це так приємно. Коли пройшов вже такий певний термін часу, чути такі відгуки і, власне, таку певну оцінку. Кваліфіковано вже твою оцінку як зірки. Дякуємо, Василино. І будемо намагатись і далі відкривати народні молоді таланти. Кого ти для себе відкрила зараз серед молодих співаків? Когось, можливо, слухаєш? Хто надихає, можливо, тебе? Тому що української музики з'явилось зараз дуже багато. Так, українських виконавців нових зараз є дуже багато. Цікаво для мене є творчість Клавдії Петрівни. Що ж це така загадкова Клавдія Петрівна? Загадкова, і тому теж вона для мене є цікава. Цікава її музика, цікава її інтерпретація. Люблю творчість Коли. Як я вже казала, люблю слухати Злату Огнєвіч. От її творчість саме зараз мене надихає найбільше. От це, власне, такі виконавці, яких я зараз слухаю, коли в мене є можливість. Тоді скажи одразу, якщо б випала тобі така нагода, то на якій сцені б світу ти хотіла би опинитись і заспівати? Де саме? Будь-яка сцена є важлива та потрібна для артиста, коли там є вдячний слухач. Не в цьому сенс. Для мене це не є настільки важливо. Важливий сам процес, він є бажаний. Вийти, заспівати, вийти, висловитися. Ось це є важливо. А яка це буде сцена? Головне, щоб там був вдячний слухач, і ти була бажаною для того, щоб тебе слухали. Ось це важливо. Яка фантастична у Терези талановита матуся, Василина. Я просто захоплена тобою. Дякую за таку чудову відповідь. Знаю, що зараз на моє запитання відповідь буде теж неймовірною, мабуть, відчуваю вже. То якою має бути успішна українська співачка? Вона має любити свою справу безмежно, бути відданою їй, розвиватися, працювати над собою, рости, записувати якісну українську музику і заявляти про неї на цілий світ. Слава Україні! Героям слава! Ми дякуємо твоїй чудовій донечці, що вона дозволила матусі сьогодні завітати у нашу творчу студію. І наші переможниці сьогодні прийти у зірковий сезон до глядача своїм творчим словом пісенним, розповісти про те, як жила увесь цей період часу молода мама і наша переможниця Василина Петлак.
І ще чекаємо від тебе пісню. Для нашої команди і для глядачів наших. Обов'язково. Дякую. Чужого дерева не схотіла з лебедем плавати край берега, полетіла мрією, тріпотіла крилами, залишила спомин ти своє пір'я на землі. Одна, але у тебе пара є один, одна, але кохання в тебе є. Надією вже не зміг піднятися навздогін за милою, утекла розлукою, на поталу кинула, і у серці лебедя назавжди загинула. Долею покинута, мусумна мелодія, заблищали зорями та розмились хвилею. На старому озері сльози білокрилого. Василинко, дякуємо тобі за твій гарний вокал і твою таку щиру харизму. Дякуємо за чудове спілкування. Насправді було дуже приємно сьогодні бачити знову тебе у цій студії. Ми тобі бажаємо якнайшвидшого повернення до творчості. Нехай доня зростає, а разом з нею нехай зростають твої мрії і задуми, які обов'язково втіляться. Дякую вам. Мені було дуже приємно сьогодні знову зануритись в таку творчу атмосферу і заспівати для телеглядачів. Дякуємо усім тим, хто був разом з нами у ритмі караоке. Не пропустіть наступних програм.
Слава Україні! Героям слава!